Вітання всім! Сьогодні студія Радіо Кордон працює на виїзді і завітали ми в гості до аеророзвідників Державної прикордонної служби. Хлопці працюють пілотами дронів. Зараз будемо, власне, говорити про їхню непросту роботу. Привіт, хлопці! Так, доброго дня! Розпочнемо із найгарячішого, це Донецький напрямок. Я знаю, що вам там вдалося полювати танк. Можете розказати, як це було? Так, можемо розповісти про це. Виїхали ми на завдання на Донецький напрямок. Там хлопці повідомили, що їм дуже не докучає танчик. Один танчик в них вдалося знищити з допомогою ствольної арти, а другий я завжди змінював свою позицію. Тобто він такого міг раз в день, два рази в день просто виїхати на позицію, пару разів відстріляти і сховатися. І наступний раз він вже виїжджав на іншу позицію. З допомогою нашої розвідки нам вдалося виявити його місце, де він себе планував наступну позицію. Він до неї під'їжджав, підкрадався, і ми скоригували на нього арту. Арта не зовсім точно по ньому попала, але вдалося його знерухомити. Тобто він працював, він заводився, все в нього башня крутилася, він стріляв, але гусениця вже злетіла. Він вже не міг рухатися. І ми вирішили просто полетіти туди, скинути в нього кумулятив. І от нам вдалося попасти і знищили його. Пам'ятаєте свої емоції, коли вдалося попасти, і що ви тоді відчували? Так, звісно, пам'ятали, це просто, це був фурор. Ми настільки були щасливі, що нам вдалося знищити танк. Сука! Буртило, блядь. Все, башенька улетіла отдыхать, блядь. Башня отлетіла, здетонував боєкомплект повністю. Значить, був запакований. Тварини, блядь, маркетські. Ремонту не подлежит. А на чому взагалі літаєте? Літаємо, зазвичай, да, от мавіки в нас. Мавіки треті. Мавіки Enterprise в нас є. Спочатку ми літали на утелах, тому що анонімайзери на той час, коли ми ще тільки починали розвивати цей напрямок, ще таких анонімайзерів не було, або якщо були, то ми їм не довіряли ще на 100%. І ми використовували аутели, тому що мавіки, противник має аероскоп. Аероскоп вичисляє місце зльоту, де знаходиться дрон, і місце польоту, місце пілота. Тобто зразу, як тільки пілот підіймає дрон в повітря, противник зразу це бачить. Він бачить зразу координати. Так, зразу бачить, зразу починає наводити свою арту. Так, аероскоп в нього виглядає приблизно як цей кейс. Він відкривається. Там це спеціально такий пристрій, який предназначений для саме цього, щоб бачити, як сказав мій товариш, точку взльоту. Точку він бачить логі самого дрона, як він літає, де він злітає, де він сідає. Ось і тому була спочатку проблема з цим, що дуже часто виявляли цю точку зльоту і накривали позицію пілота. І виявляли саме на мавіках на аутах? Так, так. Ні, це аероскоп у нас саме по мавікам, по лінії мавіків, тобто всі. DJI продукція. Так, DJI продукція. А потім з'явилися ці, як ви кажете, анонімайзери. Що це взагалі таке, що він собі представляє? Він допомагає захистити нас від аероскопа, скажімо так, простими словами. Це якийсь пристрій, який підключається до дрона? Так, пристрій підключається. Він включається в дрон, в пауербанк, ну, в питання, щоб йому потрібно питання. І все, і він прошиває, скажімо так, дрон, анонімізує. І противник нас бачить аероскоп. Аероскоп показує, що десь літає от пташка, дрон десь літає. Але вони не можуть побачити, де саме. Зараз вже технологія дійшла до того, що, наприклад, прошивається раз дрон, його достатньо раз прошити, і він завжди буде показувати точку взльоту, точку пілота, і що він літає, наприклад, в Канаді в заповіднику. Наскільки це полегшило вашу роботу, от появи цих анонімайзерів? Це набагато стало проще напрацювати. Стикалися з такими історіями, що ви запускаєте дрон і розумієте, що вас вже вичислили? Так, да, і ми користувалися перші рази анонімайзером. Були такі випадки, що злітали у нас анонімайзер. Які ваші дії? От ви розумієте, що вас помітили, що далі? Але ви вже злетіли. Треба десь міняти термінове місце вашої дислокації? Так, потрібно зразу змінювати місце роботи. Зрозуміло. Те, що стосується звичайних дронів, зрозуміло. Що стосується
дронів камікадзе, свічблейдів, які їхні відмінності, які можливості дають от такі от дрони, і що роблять от ці дрони, які вже... Ну, камікадзе дрон, це він в одну сторону. На нього всипали заряд, він полетів, знищив. Це мавіки, взагалі такі от коптери, вони призначені більше для розвідки. Тобто підняв, полетів, подивився, розвідав, отримав інформацію, доповів штаб інформацію. Тобто, отак от. А камікадзе, це, наприклад, як ми працювали, ми на мавіках третіх виявляли ціль. Мавік третій так і зависав в повітрі, спостерігав. Ми вели трансляцію, і камікадзе піднімали просто і летіли не в ту ціль. А мавік третій коригував. А є в нас ще FPV-дрони? Ну, типу, там зовсім інше управління, і я так розумію, що вони чимось схожі саме із дронами камікадзе. Так, так, так. FPV використовується саме як камікадзе, правильно? Так. Наскільки складно перевчитися з такого? Потрібна практика. Це не складно, але потрібно години, дні, тижні, щоб навчитися. Привикнути до управління. Зрозуміло. А є у вас якісь історії, може, практичного використання саме в ПІВІ, якось камікадзе, щось таке було? Так, були в нас. По піхоті, працювали по піхоті. Все, як звичайно, прям таких ситуацій, які там можна було розповісти, немає. Просто відпрацьовували по піхоті. З Мавіка 3 ми виявляли і відпрацьовували вже камікадзе. Тобто такого немає, що ти на FPV-дроні злітаєш, дивишся, хто де знаходиться, ні, і ти жили, ти спочатку тобі треба виявити. Так, да, ми спочатку на Мавіку 3 виявляємо, спостерігаємо за цією ціллю, якщо вона залишається на місці або рухається, ну, в тому районі, де вона знаходилась, ми піднімаємо камікадзе, летимо в тому напрямку. Я ще знаю історію, коли вас безпосередньо хотіли обійти вагнерівці. А можете розказати детальніше, що це за історія, що це було і як ви з неї вийшли? Так, приїхали ми працювати одного прекрасного дня. На певну точку. Перше, ми зробили, це ми зробили розвідку місцевості, на якій ми працюємо. Тому що це була невідома для нас місцевість, ми перший раз туди приїхали. Для своєї безпеки ми це зробили. Облетіли, виявили, що за 400 метрів від нас знаходиться противник. Противник, ми не зрозуміли, ми нарахували там їхню кількість до 15 чоловік. Це чимало. Так, я доповів про це командиру, який з нами був в екіпажі. І далі полетів трішки правіше, розвідати, що там в нас. І коли в мене вже закінчився акумулятор, я повертався назад і вже побачив, як ця групка 15 чоловік, яка була за 400 метрів від нас, підійшла вже до нас на відстань під 100 метрів, до 100 метрів. І от, і повезло, що з нами були хлопці, які мали ДШК, і ми почали працювати по противнику. Ну і типу, все закінчилося? Все закінчилося для нас чудово, для них не дуже. 14 двохсотих і 1 трьохсотий, який, я сподіваюся, що дійшов. До 200. 4. Є нахуй зграя. 5, 6, 7. Справа ще. За чорним сараєм зразу. Зразу за чорним сараєм. Справа. Ми їх тут зустріли десь плюс-мінус на оцій точці. Давайте, мужики, давайте, давайте, працюємо. Перематуються. Ну, є поранені. Скільки залягло? Мужики, треба ще залп, вони вже є, там пару штук ранених. Мужики, я пішов передавати арту туди на координати, на точку. Наскільки вони є розхідним матеріалом? Тобто, наскільки часто вони губляться і чи бували у вас випадки? Так, дрони дуже сильно потрібні саме на передовій, тому що це, як ви сказали, це дуже великий розхідний матеріал. Це заключається в тому, що життя дрона може
являтись, це або один політ, або там до 10 польотів. Більше він там не може літати. Це зв'язано з тим, що противник все ж таки удосконалює свою систему РЕБа. І досить зовсім непогано він це робить. З'являються в них нові окопні РЕБи, які перебувають саме в них на передових позиціях, прямо в окопі. Вони невеличкі, тобто проблеми з ним, з переміщенням там між передовими позиціями немає. Тобто там, де дрон був замічений, вони використовують цей окопний РЕБ, включають, і дрон втрачає саме сигнал з пультом і просто падає. Це перше. Друге – це антидронові пушки. Всі ми знаємо про них, всі, напевно, бачили їх, як вони виглядають. Тобто це також дуже ефективна штука проти дронів. І з-за цього він дуже великий розхідний матеріал там. Який принцип дії антидронова пушка? Що антидронової пушки, вона працює по діапазону 2.4-5.8. Тобто сигнал з пультом, сигнал пульта з дроном, він працює на цих частотах або 2.4, або 5.8, або, тобто, переключається сам між цими сигналами. Ця антидронова пушка, коли йде направлення дія на самого дрона, вона перехоплює цей сигнал, создає там поміхи, і за цього втрачається сигнал пульта саме з дроном. Ми останнім часом почали використовувати саме виносні антени, які дуже допомагають нам зберегти і чуть продлити, скажімо так, життя дрона на передовій позиції. Виносна антена, вона заключається в тому, що йде антена направленої дії, вона або двох діапазона, або йде одна частота, або 2.4, або 5.8. Були такі історії, що ваш дрон збивали, він десь падав в якомусь важкодоступному місці, і вам доводилося з ним? Так, звісно, були місця, це ми працювали опять на Бахмутському напряму. В нас була втрата дрона близько 500-600 метрів від позиції противника, і саме ми з групою прикриття, ми виїжджаємо на позиції з групою прикриття та з групою Медвако, в разі чого, щоб був задіяний. Ми з групою прикриття пішли забирати цей дрон, так було. Були також історії, коли дуже якась жирна була ціль, скажімо так, ми висіли над нею, тому що коригування арти було, і прям потрібно було висіти до кінця. Ми при поверненні дрона, ми розуміли, що ми не встигаємо повернути дрон до себе, до своїх позицій, ми просто садили його десь в окоп до своїх, там, які прям дуже-дуже близько до противника. І ці вже наші союзні війська, вони нам потім пізніше приносили цей дрон. А якщо говорити, в ЗМІ часто така інформація з'являється, що там перехопили ворожий дрон. Як це відбувається? Ну, тобто збити пташку – це одна справа. Як його перехопити і потім забрати собі? Дивіться, все теж відбувається, як я і сказав, зі сторони противника, так і з нашої сторони. Тобто в нас також є РЕБ, ми також модернізуємо свій РЕБ, ми також розвиваємося в цьому напрямку, щоб подавити дрони противника. Їх там дуже-дуже багато дронів противника є. В нас є антидронові рушниці, і тобто все відбувається також саме. Наводиться... Оця антидронова пушка, вона дає можливість в тому числі і перехопити. Захопити так дрон, щоб він втратив сигнал з пультом і потихеньку його садити. А якщо говорити про переобладнання, я маю на увазі саме для того, щоб скидати, скажімо так, подарунки для ворога. Як відбувається це переобладнання, що для цього потрібно зробити? Скільки це тяжко, не тяжко? Зараз, на даний момент, це не така дуже велика проблема, тому що, як я сказав, ми розвиваємось також в цьому напрямку. Є 3D-принтери, де друкуються необхідні речі для скиду, саме хвостовики, для скиду вогів або якихось ядер. Відбувається саме кріплення, воно чуть-чуть відрізняється від лінійки Autel і від лінійки DJI. Там чуть-чуть різні кріплення, але принцип дії один те же самий. Тобто саме кріплення, воно кріпиться сюди на дрон знизу, і як воно функціонує, на самому кріпленні є датчик, який реагує на світло. Ми вцепили сам цей скид, прикріпили цей вог, будемо уявляти, що ми скидаємо вог, хвостовик. Надіслали дрон над позицією противника, і на пульті є кнопка, яка включає датчик світла. Датчик світла включається на самому дроні, скид відкривається, і саме подарунок цей падає.
Це можливо робити в польових умовах, переобладнувати брони? Чи потрібно десь, щоб... Ні, це можливо в польових умовах, якщо у вас до цього вже є підготовлений скіт, хвостовик. Якщо це якесь ядро, то сам детонатор для цього тобто ядра. Комплектуючи вже готові? Готові, так. Да, і на позиції ви вже самі це робите. Зрозуміло. Тобто пілот повинен не тільки літати, але і розуміти, якщо працює, щоб самому це зробити. Але зазвичай ми використовуємо нашого сапера. Наскільки ефективні ці скиди? Тому що ну, з відео можна часто побачити, як там скидається той самий вог, наприклад, та по одному противнику. Чому так відбувається і взагалі суть оцих скидів? Так, це дуже сильно ефективно, як ви сказали, що по відео видно. Відео дуже багато таких. Там, де один противник, два противника, а сам противник в окопі, там, де не може арта дістати його, тобто осколок не може його дістати. Є і деяка стіль. Ми передаємо, як ми відпрацьовували на Бахмутському напрямку. Іде ціль, ми передаємо дві особи, три. Ну, зазвичай арта не буде працювати по такій маленькій цілі. Ми цепляємо цей вог або СВП. Це саморобна, щось, якась взривчатка. Летимо саме над позицією цього противника і скидуємо, і вражаємо. Також є в нас позитивні в плані цього роботи, є відеопідтвердження цього, там, де саме враження йде противника, одного, двох. Тобто, це дуже максимально ефективно. По суті, дрони, вони економлять роботу артилерії. Можна сказати так? Так і є. Мінімізують. Там, де так. Можна застосувати дрон по меншій кількості противника, там так. Використовується. І це відбувається доволі таки точно, скажімо так. Зрозуміло. У нас є тут ще дрон, я так розумію, що це бойовий. Так, бойовий. Так. Ви мені перед інтерв'ю казали, що ви кожному дрону даєте своє ім'я. Що так, це за історія, що це за традиція? Перед тим, як дрон зробить свій перший політ, ми його називаємо певним іменем. Наприклад, тут написано «Тлумачова гроза неба». Ця дівчина передала нам цей дрон і не раз нам допомагала, і от в честь неї ми її назвали. А це з самого початку ця традиція була, як вона називалася? До речі, може є рекордсмени якісь, які найдовше прожили, і ви пам'ятаєте, які звали? Найдовший дрон — це коли ми були на виїзді. Мабуть, скільки? Ну, недільку пожив. Десь так. Так. Десь недільку він у нас жив. Як назвали ми його? Він Танчик у нас називався. Танчик, так. Насправді, наприклад, є такий телеканал SCTV, який нам дуже сильно допомагав, і ще досі допомагає. Вони надають нам дрони, підтримку. Приїжджають до нас інколи в гості, ми спілкуємося з ними, розповідаємо якісь цікаві історії. І от вони нам подарували один дрон, який ми назвали SCTV. На жаль, вже його з нами немає, ми його втратили, але він дуже сильно допоміг. Він скоригував арту на дуже велику кількість цілей. Були і 200, і 300, і знищена техніка за допомогою нього. Зараз багато курсів є, як навчитися літати на дроні. А можливо, хтось подивиться це інтерв'ю і так само захоче стати пілотом дрону. Що б ви порадили? З чого починати і на що звертати більше? Ми пройшли багато курсів, які зараз дуже розповсюджені. Але поки ми самі не почали працювати в дійсно бойових умовах, і от ми не набирали такої практики. Можна літати в себе на базі, але це не буде не те, що ти виїжджаєш на бойову і відповідно працюєш там. Ну, починати з бойових умов трохи, мабуть, що буде неправильно, але все-таки, ну, тобто курси — це ок, можна пробувати. Так, курси є цікаві, дійсно багато цікавої інформації, але більше інформації ми взяли для себе з нашої практики, з наших помилок. Саме практичної інформації, практичну навичку. А є ще така практика, що ви відправляєте дрон, так скажімо, в останній путь. Є таке? Що це взагалі таке і чому таке називається? Так, дякую за питання. Так, є інколи така в нас практика. Це пов'язано з тим, що, наприклад, в нас є жирна ціль. От ми коригуємо якраз, і ми розуміємо, що якщо ми зараз дрон повернемо назад, ми втратимо цю ціль. Але арта якраз по ній валить. І ми приймаємо рішення для себе. Це особисто моє рішення може бути, на мого напарника рішення, що ми залишаємо дрон майже до нуля. Він може там так і далі висіти, просто там впасти. Але ми маємо знищити цю ціль.
Також були ситуації, що хлопці просили залетіти в глибокий тил противнику, щоб розвідати, бо чують, говорять, що там чують колісну техніку, яка їде великими колонами. І от ми вночі якраз, це був тепловізійний нас «Навік», і ми полетіли, і розвідали, і так його втратили. А як далеко вдавалося залітати вам безпосередньо? Дивіться, за допомогою антен і посилювачів, які ми використовуємо, не в бойових умовах. Без відсутності РЕБа, тобто це були спутники, ідеальні умови, була практика, що залітали до 20 кілометрів. А якщо мова йде про тил противника? Були в нас, мабуть, найбільша відстань – це 7 кілометрів. Нормально. Були такі ситуації, що ми спіткуємося просто з нашими колегами по аеророзвідці, і вони говорять: хлопці, бляха, як ви так літаєте? Вони 500 метрів не можуть відлетіти, а ми залітаємо там на 3-4 кілометри на тих самих позиціях. Це все за допомогою якраз посилювача, антенни, ми там такі схеми прокручуємо, що самі дивуємося. Секретні рецепти. Так, так. Ще якась історія за бабусю у вас є? Так, відбулася у нас одна історія під Бахмутом. Ми приїхали на позицію, якраз дуже вигідне було положення з того місця працювати. Почали розкладатися, як я сказав, з групою прикриття і мідвак на тяжці. Мідвак, група прикриття була вже на своїх позиціях, ми як пілоти почали підготовлювати дрон до польоту. І саме побачили дідуся, почали заходити з ним в взаємодію, тому що ми завжди, як працюємо десь, ми наводимо взаємодію не тільки з підрозділами і військовими, а також і з гражданськими людьми, які там залишаються. І знали, що в цього дідуся лежить його жінка вже близько 6 місяців в домі. Вони живуть троє, там ще дочка його була. І ця його жінка, вона зовсім не може ходити, вона поламала собі бедро, якщо я не помиляюсь. Звісно, в них не було ні зв'язку, щоб вийти зв'язати, щоб якось хтось їх там забрав чи допоміг. Ми запропонували їм свою допомогу, так як я вже казав, що ми працюємо з медваком. Вийшли на зв'язок до нашої групи медваку та попросили їх під'їхати саме до цієї позиції та допомогти евакуювати цю бабусю. Ця бабуся була евакуйована до... в зелену зону, скажімо так. Вона зв'язалася зі своїм сином вже там, проживає зараз в його квартирі. З нею, наскільки я знаю, вже все добре. Вона йде на поправлення вже. І все. Хеппі-ендом історія. Хеппі-ендом, так. А загалом, як от люди, які там знаходяться зараз безпосередньо в зоні бойових дій, я маю на увазі цивільні, як вони зустрічають наших військових? Найчастіше цивільні, які вже залишилися там, на жаль, на превеликий жаль, вони чогось чекають, але не зрозуміло чого. Вони бачать, що стається, коли приходить цей руський мір, якого вони так ждуть. Ждуни ми їх називаємо так. І, на жаль, я не скажу, що вони дуже там добре до нас відносяться. На жаль, на превеликий жаль. Всі люди, але таких людей, так розумію, що в одиниці. Їх дуже мало, і найчастіше це близько 60-70 років. Всі інші, вони просто поїжджали. Їх дуже мало залишилось, цих ждунів, але, на великий жаль, вони є там. Так, десь орієнтовно 80%, які залишились там, це... вони негативно настроєні стосовно нас. Так. Що безпосередньо вас мотивує продовжувати робити те, що ви робите? Патріотизм. Потрібно знищити цю нечисть з нашої землі. Приєднуюсь до слів товариша, сказав точно, нічого немає додати. Ну і на кінець нашої розмови, мабуть, традиційне питання. Що першим зробити після перемоги? Після перемоги цікаве запитання. Стосовно цього я ще не думав. Ще не думали. Треба ж бути готовим раптом завтра. Я думаю, ми зберемося нашим колективом, яким ми виїжджаємо завжди на виїзди, і добренько так відсвяткуємо нашу перемогу. Саме на морі. Так, це точно. Що ж, дякую вам, хлопці. Дякую вам. Завершувати нашу розмову. Хай щастить. Дякую. Дякую, Михайло.